Ранок рибакам. Приїхали сьогодні на рибалку, на хижу рибу. Зараз будемо помаленько спиватися. Вже підготували човна. Всі запчасті. Колега рибак муштрує спінінга. Тому зараз будемо починати. Такий гарний, гарна водойма. Досить-досить велика. Будемо пробувати ловити хижу рибу. Так, я от ловлю от на таку от штуку. Попір 5 см від селекта. Він мене теж відловив тих щук. І летить, взагалі летить, як не має бути. Що там, якась трофейна риба? Потім удачі. Що ж то таке має бути? Що то я? Розучився рибу ловити. Ой-ой, заплутався. Попір. Дальні закиди.
Ага. Ну, а ну, дай. О. О, це вже поки найбільша. Ух, дивіться, товариство яка. Ух. О, півкілошна. О, це охо-хо. Охо-хо, це вже така. Під півкіло, мабуть. На фоні тих всіх то сама. Мамка. Ух, дивіться, вояка, дивіться. Взяла як, ах, на виход. Все самі бачили. Снасть, як не має бути. О, то-то да. Така от. Так, ну що, товариство, я таку відпускаю щучку. Десь вона, напевно, ну, десь, я думаю, півкіло має. Може, чуть-чуть більше. Нехай ще підростає трошки. Біжи. Ох, красуня поплила. Так, що ми продовжуємо рибалочку далі. Січина була так гарно за нижню губу. Я її підсік. Снасть от моя. Попер Select 50 мм. Такий от теж вже дуже битий. О, і колега рибак. Поки я тут огляд снасті провожу, тут і колега рибак зразу. Опа! Ану. О, ну це така щука. Охо-хо. Але всечка. Всечка, ай-яй-яй, ото щука. Ну до таких треба 5, щоб моя одна получилася. Роман. Ну така. Всічина з нижньої губи. Ай, все. Пливе, втікає. Пливе підростати. О, так. Ми сьогодні... У нас сьогодні рибалка на спортивний інтерес, якщо товариство. Сьогодні риби не беремо, так бавимося. Ти закинув гарно в коридорчик такий між зіллями, вона, ух, як дала, то дала. А ну поки що саме більше. От прокльовує така геть дрібненька. 100-200 грам. Ну ця тут на фоні всіх решта, то-то, ох-охо. Рахується поки що трофейною. Давай. Карабінчик заплилося щось трошки. Оп, все, порядок. Ух, я далеко закинув за вітром. Що щучка прокльовує трошки. Скільки? 5 реалізацій. Виходів вже мали на двох вже до десятка, а 5 реалізацій. О, зараз я то в саме зілля закину. Акуратненько по версі буду протягувати. Щось прокльовує, пробуває. Вітер почався трохи. Але вітер то таке. Сама погода на щуку, як кажуть крепкі рибаки.
Так, я зараз акуратненько, так, акуратненько. Заплавку маленьку. Оп. Давай, кидай. А що ж в мене кліпсується? Бляха-муха. Я знаю, що кліпсується, бо попіром. Але там виходи, братан, але там під бережком, третя під бережок, там так дає, бляха-муха. Та там дає взагалі. Там є чисті місця гарні, ми зараз вздовж берега підемо туди. Там так дає, як не має бути. Ай, зілля зачепив трошки. Самотрофейні місця, товариство, під бережочок. Тихенько, немає хвильки. Ах, сход, бляха. Як брала. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вона якось так, ну, не толком. Може, я її підсік легенько, але вона, певно, атакувала, напевно, смазала більше всього, я так думаю. Ох, оце покльовка в льот. За 3 метри від човна. Ой. Ох, то брала солідно брала. Ой-ой-ой. Але брала за 2 тройника. Це така трофейна, що хо-хо-хо. Думаю, там же яка. Я ж думаю, там яка кілошна Рома. А то така для дітей дошкільного віку. Ну я ладно, для дітей 3-5 класу. Сонце піднялося і перестала щука щось брати. Ух, кажу, перестала і на тобі. Виход був. А я ж там тільки мав тягнути, тільки от-от-от. Ай-яй-яй.
чайка хоче взяти мого попіра. Ну ти, а ну коц. Геть дурна. Не хоче щось, не хоче товариство. Відмовилась щука клювати категорично. Та зранку о 2 години кльову, поки вдосвіта сонця немає. І все. Десь до близько години часу ми вже бовтаємо і нема. Нема покльовок. Зараз я так думаю, ми вже будемо закінчувати по чуть-чуть. Колеги, рибалочка наша добігає кінця. Зловили декілька щучок невеличких, але всі повипускали. Тому отак от. Всім достойних трофеїв і вдалого кльову.